Роботу ремонтних служб атомної станції, як внутрішні, так і зовнішні обсяги, можна оцінити за якістю виконаних робіт. Керівник РБУ РПХС Володимир Кандабаєв зазначає, що колектив в попередньому році спрацював добре. Трудозатрат виконано на 113%. Всі роботи виконані з план-графіків. Частина – з продовження терміну експлуатації будівель і споруд. 100% проведені зимові заходи з підготовки до осінньо-зимового періоду. Після зими особливо видно зовнішній стан об'єктів та доріг і можна оцінити їх якісний ремонт. Якщо подивитися, як дороги пройшли цей зимний максимум, от перша дорога, спеціально об'їжджав от буквально на прошлой неділі, я должен сказати, що таких больших ям, больших, значить, неприятностей нету. Сейчас мы ожидаем в марте месяце приход битума, поставку от УПТК. И, естественно, в апреле месяце мы то, что у нас появилось, будем ремонтировать. Думаю, что ремонт пройдет и дорога будет, ну, пригодная, нормальная будет эксплуатация и все будет хорошо. Серйозним, як і для всієї станції, для управління буде нинішній рік, зважаючи на заходи з продовження терміну експлуатації першого енергоблока. Блок буде стояти у нас там 90 днів, і за ці 90 днів ми повинні зробити теж определені роботи. Значить, ми роботу, яку необхідно зробити по продленню сроку експлуатації, вона нам відома, ми до неї готуємося. Я вважаю, що колектив выполнит данную задачу. Ну, может быть, еще какие-нибудь при обследовании еще проблемки будут, тоже сделаем. Коллектив настроен на то, чтобы этот год пройти тоже подготовку к зиме. Обычно будет после этого все будет ясно, то, какие объемы работ после весеннего осмотра. Это обычные работы, конечно, это содержание зданий и сооружений, подготовка их к зиме. Это будут кровли, это будут фасады, швы, остекление, ну и другие работы. Першим цього року в плановий ремонт буде виведено енергоблок номер 2 в серпні. Згодом розпочнеться ППР на першому блоці. РБУ виконуватиме роботи з продовження ресурсу ХС-1 і всі роботи заплановані на ремонтну кампанію. Это обычно работа в гермозоне, там по зданиям, по сооружению этому. Значит, это полы, это стены, это оборудование, антикоррозионное покрытие. Ну и, конечно, у нас всегда очень большой объем. Это подготовка рабочих мест, это установка лесов. У нас обычно это где-то до 6000 квадратных метров мы устанавливаем и демонтируем только в период ППР. А так как будет еще и продление срока эксплуатации, то еще дополнительно где-то порядка 2000 квадратных метров будет установки лесов. Ну, по заявкам, по материалам, ну, как мы пока обеспечены, у нас еще есть материалы с прошлого года, которые мы сейчас используем. УПТК уже сейчас работает и делает, наработки делает по поставкам материалов. Я думаю, что сривів больших не буде. Щоб вчасно і якісно виконувати поставлені перед підрозділом завдання, доводиться коригувати виробничі процеси і плани. Часто доводиться робити додаткові замовлення на матеріали. Всі поставки проходять обов'язковий вхідний контроль із якості. На суворому контролі і виконання вимог з охорони праці, техніки безпеки, якості, культури безпеки. Обличчя керівника РБУ ХС теплішає, коли він починає говорити про жіночу частину підрозділу, а це половина кількасотеного колективу. Працівниці РБУ щоденно, незважаючи на пору року, виконують важку фізичну роботу. Одні процеси впливають на безпеку енергоблоків, інші створюють тепло, затишок і комфорт персоналу всіх цехів і підрозділів Хмельницької атомної станції. Хочу поздравити з наступаючим праздником всіх жінок ремонтно-строїтельного управління. Праздник прекрасний, хороший, весенний. Думаю, що у нас жінський колектив дуже великий. Будемо говорити так, що 50% жінок в колективі. Тому я їх поздравляю
Желаю всем здоровья, успехов в работе, семейного благополучия и всего-всего наилучшего.